Хочу розпочати з того, що висловлю велику подяку своїм колегам, педагогам, батькам, керівникам закладів освіти за те, що цей дуже непростий період. Вони були в строю, вони працювали з дітьми, залишались на зв'язку з дітьми, незалежно від того, де зараз знаходяться наші вихованці, чи вони в місті Одеса, чи вони в інших містах України або за кордоном, ми не втрачаємо зв'язку з нашими учнями. На сьогодні вже завершено підготовку закладів освіти міста Одеси. Укриття у нас є таке, яке рекомендоване для використання в 33 закладах. Одразу почну з того, що це всі заклади, у яких можливо зробити так, щоб укриття було визнано рекомендованим. Усі заклади, які мають укриття, що відповідає за висотою стелі, за товщиною стіни, вони всі абсолютно готові. Обладнані всім необхідним, починаючи від протипожежної сигналізації, завершуючи наборами сухих пайків, водою та ліками. Тобто, звісно, ми всі очікували, що їх буде більше, бо як педагоги ми думали, що наші підвали в більшості можна зробити такими, які зможуть прийняти дітей під час повітряної тривоги. Але перевірка була дуже суворою, і ми з нею не сперечаємось. Тобто фахівці ДСНС, фахівці Держпродспоживслужби вимірювали все, навіть товщину стелі. І ми вважаємо, що це абсолютно правильний підхід. Звісно, ми не можемо підняти стелі у підвалах. Звісно, ми не можемо розширити товщину стіни. Але забезпечити всім необхідним ті укриття, які сьогодні визнані такими, що можуть функціонувати, ми можемо, і ми це вже зробили. Тому сьогодні у батьків міста Одеси є вибір. Давайте почнемо з тих дітей, які залишились в нашому місті і будуть навчатися в одеських школах. Здебільшого, батьки, яких ми вже опитали, обирають дистанційну форму навчання. Таких сьогодні вже більш ніж 97%. Як бачите, відсоток батьків, які обирають дистанційку, чим ближче 1 вересня, тим збільшується. Ну, ми розуміємо, що люди очікували, сподівалися на нашу перемогу, думали, що до 1 вересня вже все завершиться і можна буде безпечно відправити дитину до школи. Але ми розуміємо, що цей шлях достатньо довгий і на 1 вересня війна не закінчиться. Тому люди обирають здебільшого дистанційну форму навчання. Обрати її можна у своєму закладі, у своєму класі, про це достатньо просто заявити. Крім того, в Одесі вже декілька років функціонує дистанційна школа, яка буде працювати дистанційно незалежно від ситуації за вікном. Тобто завершаться військові дії, заклад освіти, ці класи продовжать функціонувати як дистанційні. Ми розпочали цю роботу під час пандемії, і вони є витребуваними і на цей період. Ми сподівалися, що ми не будемо відкривати цього року такі класи, але згідно запитів батьків відкрили і навіть у декількох школах одну і ту саму паралель, бо бажаючих багато. Тому що це муніципальний заклад освіти, і він є безкоштовним для батьків, як альтернатива для приватних дистанційних шкіл. Якщо ж родина обирає очне навчання, то дитину буде направлено в очний клас того закладу освіти, який має укриття. Одразу хочу сказати, що це зовсім не обов'язково ваша школа, і зовсім не обов'язково ця школа буде буквально поруч з вашим будинком. Таке іноді неможливо. Ми гарантуємо дитині місце в класі, гарантуємо навчання правилам поведінки під час повітряної тривоги і наявність укриття, яке рекомендоване фахівцями профільних служб. Якщо ви обираєте таку форму навчання, то незабаром, багатьом вже зараз повідомили, вам скажуть, в яку школу вас направляють. Ми не публікуємо списки цих шкіл. Вважаємо, що це буде не зайвим заходом безпеки дітей. Батьки отримують інформацію про школу і отримують інформацію про те, коли, о котрій годині і де пройдуть батьківські збори. Де батькам покажуть школу, покажуть клас і проведуть до укриття, щоб батьки могли побачити, яким чином воно обладнане. У нас вони різні, одразу скажу. Є нові заклади освіти, такі як Європейський ліцей, і там, звісно, укриття схоже на європейський якийсь заклад. Є звичайні підвальні або цокольні приміщення. Треба розглядати укриття не як парадну залу, а як місце для тимчасового перебування дитини під час повітряної тривоги. Уроки будуть максимально переведені, скажімо, на такі дві групи. Основні – очно,
А окремі все одно, навіть якщо дитина навчається очно, будуть навчатися дистанційно. Для чого ми це робимо? Для того, щоб максимально скоротити час перебування дитини у школі. Очно дитина буде вивчати основні предмети. Абсолютно 100% це буде математика, українська мова, іноземна мова, історія України, хімія, фізика. Такі предмети, які вимагають лабораторних робіт і очного пояснення вчителя. Такі ж предмети, як фізична культура, такі предмети, як мистецтво, можуть бути винесені на дистанційне навчання. До цього потрібно бути готовими. Батьки задають багато питань, чи можна перевести з однієї форми навчання до іншої. З очної на дистанційну можна в будь-яку хвилину. З дистанційної на очну, якщо будуть місця з 1 вересня, бо ми комплектуємо ці класи зараз і не зможемо відкрити декілька таких класів, бо є ще питання педагогів. До нього ми повернемось трошки пізніше. Вчителі, які сьогодні викладають в одеських школах, теж знаходяться в різних місцях. Хтось в Одесі, хтось поїхав за межі країни. Вони можуть працювати дистанційно, а зважаючи на таку велику кількість бажаючих навчатися дистанційно, всі ці педагоги будуть забезпечені роботою. Тобто нікого ми сьогодні не звільняємо. Одеських вчителів не вистачало і до війни, тому в нас є дефіцит фахівців, ми дуже цінуємо кожного і жодну людину не звільнимо. І люди зможуть працювати з 1 вересня дистанційно, так як вони працювали і до літніх канікул. Звичайно, що батьків турбують питання групи продовженого дня. Одразу скажу, вони функціонувати не будуть. Тобто дитина в школі тільки на уроках, ГПД працювати не буде. Потрібно буде попіклуватись про те, як діставити дитину до школи і як повернутися зі школи додому. Особисто мене хвилює саме це питання. Бо цей період, коли дитина в школі, вона знаходиться під наглядом вчителя. Зараз наші педагоги проходять навчання з Державною службою з надзвичайних ситуацій. Вони будуть знати, як діяти. Діти пройдуть навчання, оскільки це інший заклад, не їм звична школа. Вони пройдуть тренування, як спуститися до сховища, який шлях є найкоротшим. А от шлях від дому до школи і зворотньому напрямку мають пропрацювати з дітьми батьки. Тобто показати місця, де можна укритися, якщо тривога під час цього пересування, показати або навіть зустрічати, або провожати дитину до школи. Це буде найліпшим варіантом для родини. Звісно, ми очікуємо перемоги, і як тільки ця щаслива подія відбудеться, діти повернуться до своїх класів. Зверніть, будь ласка, увагу, шановні батьки. Ми не можемо залишити дитину в школі, де вона навчається, якщо вона перейде до іншої на очну форму навчання. Хай вас це не лякає. Ми переведемо тимчасово дитину до тієї школи, де є очні класи, але місце в її школі, в її класі за дитиною збережеться. І як тільки ви приймете рішення повернутися до своєї школи, до свого класу, ми гарантуємо вам таку можливість. Здається, що з питання освіти в закладах загальної середньої освіти, я розказала все, будуть проблеми з підручниками для 5 класів. Багато питань з цього приводу. Так, інші паралелі у нас також дефіцит. Бо люди, які поїхали, вони здебільшого підручники не повернули до закладів освіти і вимагати в них цього сьогодні досить важко. Але і дітей сьогодні в школах менше і прийдуть за підручниками менше кількість дітей, тобто перші, четверті, шості, одинадцяті, там такої проблеми не буде. А от що стосується 5 класів, я маю пояснити. Це перша паралель, яка йде за програмою нової української школи. І ці підручники не надруковані. Тобто ми не можемо навіть за рахунок залишків субвенції сьогодні їх придбати або за рахунок міського бюджету. І взагалі забезпечення учнів підручниками з задіючими нормативами є завданням державного бюджету. І коли батьки скаржаться нам на те, що підручників не вистачає, ми скаржимося разом з батьками, тому що місто їх очікує так само, як їх очікують батьки. А цього року 5 класам найважче, бо я ще навіть не знайшла офіційного джерела, де ці підручники є в електронному вигляді. Ми цього очікуємо, сама мама 5-класника також потрапила в цю ситуацію, і ми чекаємо, коли вони з'являться принаймні в форматі PDF на офіційному сайті Міністерства освіти і науки України. Сподіваємося, що до 1 вересня це відбудеться, ми одразу додатково про це повідомимо.
Якщо цього не відбудеться, то почнемо ми навчальний рік з використанням тих підручників, які в нас є, принаймні для того, щоб надавати дітям завдання, домашні завдання, давати можливість знайомитись з друкованим матеріалом до уроку. Нагадуємо всім, абсолютно хто нас чує, що на сайті Департаменту освіти і науки Одеської міської ради є всі уроки з 1 по 11 клас, записані одеськими вчителями. Ними користувалися під час пандемії і зараз всіх запрошуємо користуватися. Тепер трошки для тих, хто поїхав з міста, хто сьогодні не в Одесі. Тут також величезний вибір. Країни діляться на дві групи. В деяких не вимагають навчання дитини в місцевій школі, батьки спокійно, дистанційно продовжують навчатися в своїй школі, в своєму класі, така можливість є. У більшості ж країн вимагають, щоб дитина відвідувала школу. В такому випадку наші дистанційні уроки співпадають з часом відвідування дитиною закладу освіти, і прохання батьків проводити їх у другу зміну є нелогічними, бо так перевантажувати дітей не можна. Дитина не може навчатися одночасно в двох закладах освіти, відвідуючи уроки. Тому які є варіанти? Перший, найпростіший, забираємо з одеської школи, в своїй заяві пишемо: «Прошу зберегти місце моєї дитини, навчаємось за кордоном, коли приїжджаємо, привозимо з собою довідку про те, що дитина навчалася за кордоном в такій-то школі, і вас зарахують до вашого ж класу, повернуть до вашого класу». Другий варіант – це домашнє навчання. Ви можете перевести свою дитину на домашнє навчання. Тоді ви отримаєте повний перелік уроків, тем уроків за всіма предметами, посилання на сайт Департаменту освіти та науки, де ви зможете переглянути ці уроки, консультації ваших вчителів, і в кінці року дитина буде атестована і переведена до наступного класу. І останній варіант – це екстернат, коли дитина лише в лютому вступає до школи і за 3 місяці проходить програму свого класу, складає з цього атестацію і переводиться до наступного класу. Тобто вибір величезний, він за батьками. Ну, ми вже протягом 3 місяців це роз'яснюємо. Здається, сьогодні такі поодинокі випадки, коли батьки звертаються за консультацією. Що стосується дитячих садочків, вже в середу відкривається 2 садочки, до кінця тижня ще 2, тобто в усіх районах по одному. Поки що ми приймаємо дітей, батьки яких офіційно працюють. Поки що так. Якщо в нас будуть місця, то, звичайно, ми будемо запрошувати і всіх інших. Попит на садочки більший, ніж на школи, бо заклади освіти, загальної середньої освіти, в нас буде відвідувати 3 з лишнім тисячі дітей. Це для нас просто мізерна кількість. І тих укриттів, які в нас сьогодні є, їх вистачає, якщо буду відвідувати більше 10 тисяч. Тому, звичайно, нам їх вистачає. А от садочки, ну, зрозумілих причин, бо діти маленькі, залишити їх вдома просто неможливо, їх бажає більша кількість. Тому чекаємо, будуть місця, приймемо всіх тих, кому це необхідно. Пане Будинський, я маю питання щодо ситуації з російською мовою у школах. Знаєте, ситуація з російською мовою потребує відвертої відповіді, яку чомусь всі соромляться надати. Надаю, є державні програми, міністерські. І є державний навчальний план. Так от, навчальні плани обирає школа, і є навчальні плани, де російська мова прописана в інваріантній складові. Це означає, що вона просто є, не можна обирати. От вона є в розкладі. Є плани, де вона можлива в варіативній частині, як факультатив, якщо її оберуть батьки. 100% одеських шкіл обрали навчальний план, де російської мови немає в інваріативній частині. Вона можлива як факультатив, якщо про це заявлять батьки. При цьому не обов'язково, щоб її вивчав весь клас. Тобто факультатив може відвідувати 5-10 осіб з класу, яким це потрібно. Будь ласка, а можна порівняти, скільки учнів було у минулому році? Було 134 тисячі учнів. Кількість дітей в нас буде відома цього року тільки 5 вересня, але я не прогнозую зменшення, бо в нас більше 3 тисяч прибулих, які навіть знаходячись на тимчасово окупованій території, зараховані до одеських шкіл за рішенням батьків. Треба уточнити, очно скільки буде навчання? Біля 3 тисяч. А було біля 130. Дякую. Про скорочений формат навчання. Це будуть менше за часом, чи... Ні.
Я вже про це сказала, уроків буде менше очно. Це не скорочене навчання. Тобто, наприклад, якщо у дитини 6 уроків за розкладом, 4 з них буде з 8 до 12 очно, 2 дистанційно з 1 до 15. Будь ласка, відомо, скільки дітей наразі за кордоном? Я не хочу давати цю цифру, бо вона щодня змінюється. Зменшується кількість тих дітей, які від'їхали. Дуже багато повертається саме до 1 вересня. І при цьому величезна кількість до нас приїхала дітей. Я не знаю, наскільки вони залишаться учнями наших шкіл, але вони сьогодні є. Давайте порівняємо кількість першокласників. Якщо минулого року їх було майже 12 тисяч, цього року ми прогнозували 1005, вийшло 10,5. Тобто незначна різниця, при цьому частина, третина десь приблизно знаходиться за кордоном. І що ця кількість шкіл для освітя є повністю, це вже остаточно? Так. Не буде більше, бо в нас немає більше шкіл, в яких можна щось зробити в укриттях. Там, де можна було, ми вже все зробили. В принципі, так? Так. У нас дуже низькі стелі у підвалах, а має бути не менш ніж 1,70 м. Тому підняти стелю ми, звичайно, ніяк не можемо. Скільки дітей-переселенців навчання зараз? Більше 3 тисяч. Не всі вони є переселенцями. Зверніть увагу на це дуже важливо. Частина з них нікуди не переїжджала. Вона знаходиться в Херсонській області, в тимчасово окупованій частині Запорізької області, особливо Херсонська, бо ці діти йдуть на навчання дистанційне в Миколаївську і в Одеську для того, щоб продовжити навчання за українськими стандартами. Хоча колеги дуже надають великий спротив, але ситуація нестабільна і люди віддають дітей до шкіл в інших регіонах України. Готували більше 100, їх не прийняли, тобто нам одразу сказали, ми їх не готували. Давайте так, щоб кудись витрачати кошти, ми повинні були знати, що це місце можна зробити таким, до якого можуть зайти діти. Коли туди прийшла комісія, там не було ані медичних якихось, не проведена сигналізація, бо в нас немає вимоги у підвалах її робити. А от там, де сказали, що так, це укриття, воно буде функціонувати, якщо ви зробите тут сигналізацію, закупите сюди те чи інше обладнання, ми привели до ладу, їх перевірили і прийняли. Будь ласка, а що є от в цих підвалах? Буває, що там тривога 3 години, які стільці? Так, там є меблі для того, щоб діти могли сісти, є коврові покриття або мати, щоб також діти могли сісти, є іграшки, навчальні посібники, є вода питна, є медичні препарати, є засоби пожежогасіння, сухі пайки, щоб дитина могла перекусити, якщо це довго. Тобто все необхідне для того, щоб провести там. Ну і, звичайно, місця для санітарно-гігієнічних процедур. Скільки це обійшлося бюджету? Це обійшлося бюджету в 9 мільйонів гривень, але я одразу скажу, що ці 9 мільйонів витрачені на 6 закладів. Тобто не на ті всі 33, тому що в більшості в нас було вже все готове і витрачалися кошти раніше. Підвали закладів освіти ми проводили до ладу з 15 по 16 рік. Зробили ремонти комунікацій, вичистили, вивезли все сміття, тобто вони вже були чистими і сухими. Але в нас є декілька не найпростіших укриттів, а справжніх бомбосховищ. І от саме туди, для того, щоб відремонтувати заново туалети, провести в деякі заклади сигналізацію у підвали, саме туди виділялись кошти. Дякую.